Потом з допроса, і таку, що єлі живу, так скатують, зіб'ють, руки викручують, нічого не роблять, за косички дергають, іголками колють, і потім так заведуть у камеру, де ми знаходимося. Через двері тебе толкануть, а там уже дівчата і жінки приведуть тебе у порядок, дадуть водички попити, посижу, і тоді вже прийду до пам'яті. Щоб було таке, щоб боялися люди сповідати? Боялися, тому що такі є, що вони зв'язані з КГБ, були православні. Вони зв'язані з КГБ, і там і ті йдуть, хто був у боях, хто що, ну, розказувати треба так. І потім так тільки посповідаються, пройде з неділі, за ним з КГБ приходять, забирають. І вже забирають, вже більше не сповідаються, більше не вертаються, де його там дівають. І так що і мій чоловік померти помер, що не сповідався, не хотів сповідатися. А це я з тою дівчиною, що я побіг робила. От. Як вона називалася? Це Параска, Прасковія. Мартищук. Ну, вона вже немножко пригодилася, а я ще, видите, в резинових чоботах, ще не мала, що не узути, ні нічого такого.